Це дуже смішно, тому що я вже до них давно прокинулась, але мені треба зняти ось цей вступ. Це я типу сплю в окулярах. Привіт, світ! Пропоную вам провести один день зі мною. Раніше у мене була мрія, дуже дурна мрія, але ну нічого не можу з собою зробити. Я мріяла зайти в кав'ярню, щоб мені сказали, вам як завжди. І от зараз майже кожен мій день починається з того, що я йду по свіжозварене еспресо, і я тільки заходжу в двері, такі вже мені еспресо, я така, еспресо, подвійне, будь ласка. Свята неділя, просто обожнюю, нікуди не треба поспішати, кава, смачна їжа. Коротше, зараз вам покажу рецепт айс-латте. Я вже, в принципі, його показувала, але просто всі ті рази я робила згущеним молоком, а тут у мене є слона карамель, дуже смачна слона карамель, мені цікаво, що з цього вийде. Власне, та сама слона карамель, яку я купила в Cheese Bakery, дуже смачна, вона така янтарного кольору, така карамельна, в міру солона, дуже мені подобається саме ця карамель. Склянка, карамель, десь в таку чайну ложку гарну. Лишаю. Вона загусла, тому що стоїть в холодильнику в мене. І тут важливий момент, тому що треба взяти гаряче еспресо і залити ось цю карамель гарячим еспресо, щоб все розчинилося. І бовтаємо. Може, я це вже говорила, я забула. Я реально дуже багато всього говорю, потім забуваю про те, що я це говорила. Можу це повторити, тому... І заливаю все молоком. Вау! Вуаля! Можна ще додати сюди лід, але я не хочу, тому що лід розбавить смак насиченого еспресо, молока, карамелі, тому я буду так. Ваше здоров'я! Неймовірно. Карамелі можна було дати більше. Дивіться, яка естетика мого сніданку. Цілий баняк картоплі молодої звареної. І салат з овочами з телятиною, дуже смачно. Гам! Завжди уявляю, ніби я в кліпі. А зараз лише на секундочку, 12 дня. Я вже просто, я вже... Я ненавиджу літо, хоча я народжена літом. Літо це не для мене. Після мого суперсніданку і після моєї суперзарядки я буду фарбуватись, тому що сьогодні я йду на каву з тією дівчинкою, з якою ми познайомились на цій треш-співбесіді. Вже на монтажі, от щойно зараз, я зрозуміла, що весь цей час мій мікрофон був погано під'єднаний до камери, тому звук такий поганий і ви чуєте шум. Проте я дякую вам за вас тут, як у вас справи, напишіть якийсь коментар, ну коротше, гарного перегляду, продовжуйте. Прошу вибачення. Нарешті сьогодні ми домовились зустрітись, обом вийшло, тому я хочу трішки підфарбувати обличчя. Я роблю насправді літом це дуже рідко, просто тому що мені супер спекотно. Я не приношу таку спеку, але сьогодні є настрій щось зробити своїм обличчям. І з вами заодно поговорю. Для початку я підкулю своє волосся, щоб нічого мені не потрапляло. Це буде складно, тому що позаду вентилятор, мені, ну, знову ж таки, супер спекотно. Я не можу його вимкнути, кондиціонера в будинку нема. Я не знаю, ставте кондиціонери. Ніколи б не могла подумати, що мати кондиціонер в квартирі – це буде моя реальна доросла мрія. А, сонцезахисний крем забула. Йо-моє. Все спочатку. І все спочатку. До речі, це пісня от Орвальда, і я пам'ятаю, що в років десь
14. Я була на фестивалі, у нас на Волині є такий фестиваль. Вандерштат він називався. Такий типу як Захід Фест. Під Львовом, я знаю, його проводять. Там я не була, а там я встигла побувати. Так от, там був Одервальд чи Оторвальд. І я пам'ятаю, що тоді вперше я плакала від того. Я стояла супер під сценою. Плакала від того, що я бачу живу людину, живого виконавця, якого я там слухала в юності, всі пісні на пам'ять знала, тому що це був один з моїх найулюбленіших українських рок-гуртів. Я пам'ятаю, як я кричала, як я плакала, яка я була в шоці, що взагалі такі емоції можуть зі мною ставатися, типу, просто від того, що я бачу на сцені людину, музику якої я нон-стоп слухала отак в себе на комп'ютері там, чи на телефоні. Поки це все всочується, я ще хотіла сказати, що вчора я записувала відео для своїх патреонів. Я придумала нову рубрику, вона називається «Чесно кажучи», тому що я помітила, що часто в своїх відео я говорю цю фразу. Тому «Чесно кажучи», якщо чесно, якось так дуже часто я її вживаю. І я назвала цю рубрику «Чесно кажучи». В ній я буду просто сидіти і говорити про свої стани, говорити про те, що відбувається в моєму житті трішки, не знаю, глибше, про свої якісь переживання, про свої думки. І я вирішила, що ці відео будуть доступні для патреонів третього рівня лише, і також для спонсорів третього рівня. Тобто я хочу якось трішки поділити контент, але я хочу, щоб ви знали, що якщо ви мій патреон, чи якщо ви мій спонсор, я ніколи вас там не ображу відсутністю якогось контенту. І завжди я для своїх патреонів, для своїх передплатників стараюсь знімати додаткові відео. Якщо, наприклад, на YouTube може нічого не виходити, то для патреонів я завжди обов'язково щось знімлю і вас не ображу. Боже, я сказала знімлю. Як львів'янка знімлю. Я завжди реально стараюсь зробити якісь додаткові відео. Я знаю, що для патреонів є доступно, здається, 3 чи 4 відео, які YouTube не бачить. Тому що я просто хотіла зробити додаткове відео лише для моїх людей, які мене підтримують ще й гривнею. За що я безумовно дякую кожному з моїх патреонів, хто мене підтримує, хто чекає нові відео, хто лишається зі мною. Я дуже-продуже-продуже вам дякую прямо вже. Ви моя любов. Мені здається, я вже не встигаю, як тільки я починаю записувати щось на влог, все. Це я можу тако сидіти говорити годинами. І вчора в тому відео я сама навіть не очікувала, що я отак просто сяду і отак от просто буду говорити. Напевно, просто стільки всього в мені назбирали за ці місяці, що мені захотілося поділитись, щоб люди, хоча б деякі люди з вас розуміли, що насправді там криється всередині цієї вічно усміхненої, вічно комфортної, позитивної Іри Лебедь, яка дає вам тут гарний настрій і комфорт. І одна з тем, на яку я говорила багато, це була тема мого тіла, тема того, що я набрала. Мені лише буде 23, але я до 23 своїх років я перепробувала, напевно, всі можливі способи схуднення, це постійне було урізання якихось своїх порцій. От всі схеми, які ви можете собі уявити, мені здається, що більшість з них я пробувала. Я тільки не займалась там різними оцими таблетками, і то все повна дурня, не робіть такого своїм життям, своїм тілом, бо це, це повний там треш, якось це так виправляти, тому що все в нас отут. І з початком повномасштабного вторгнення, звісно, що всі ці мої переживання там стосовно ваги, їжі, вони спочатку взагалі відійшли на другий план, я про це не думала, а потім така бах, і я дивлюсь на себе, і я, змінилась, скажімо так, проте я приймаю на цьому етапі те, що я людина, я жива людина, я живу в країні, в якій війна, я приймаю те, що моє тіло може збільшуватись, я можу набирати, я можу схуднути, я жива, я можу, так може бути. Окей? І зараз я обрала для себе зовсім інший шлях. Я хочу подружитись з їжею, я хочу подружитись з розмірами порцій, я хочу відчувати голод, я хочу зупинятись, коли я наїлась, я хочу побороти свої переїдання, і що в мене, в принципі, інколи виходить. Інколи не виходить, буває таке, але я хочу зараз не демонізувати жоден продукт, я хочу отут вирішити свої стосунки з їжею. Бо якби Іра десь 2 роки тому, ще до повномасштабного, побачила, що на ній десь трішки більше жиру, вона одразу би бум, все, я щось не їм, не доїдаю, я їм лише сир кисломолочний і банан, і там щось ще вкушу за день, я засинаю голодна, я бігаю по 6-7-10 кілометрів, або тільки відбігати те, що я не їла, ось це проблема. Не оце,
А ось це було реально проблема. Просто я того не бачила, а зараз я вже так, ну, розумію, що це було трішки нездорово. Готово. Тепер лишилось якось вдягнутися і побачимось вже на дворі. Дуже захотіла їсти, не могла стриматись, купила собі кебаб. Це, до речі, мій найулюбленіший кебаб у Львові. Дуже спокійно. Чого я завжди ту техніку свою мучу? Мені так шкода. Блін, ніби сухий. Все добре. Запроситись до мене на зйомки. А це знаєте, що це таке означає? Це, коротше, я попрала своє взуття кисневим порошком. Я думаю, ви багато де могли бачити, його рекламували. Він, типу, добре відбіляє, повертає колір. І якось раніше я вже цим порошком хотіла відправити стару подушку. В мене була, і хотіла її привезти до ладу. І, коротше, я попрала, повідчищала і поставила сохнути цю подушку куди? На пряме сонячне світло. І вся подушка стала в жовтих плямах, які просто неможливо було вивезти. І вже потім я дочиталася інструкцію, що виявляється, коли ви щось перете цим кисневим порошком, не можна на прямі сонячні промені ставити речі сохнути. І оці кросівки отут отак стоять вже другий день, я без поняття, як вони мають висохнути, якщо не на сонці. І мені просто немає що взувати. Одні сандалі і шльопки. Хочу зробити розпаковку закладок магнітних в книжку. Я дуже люблю такі закладки. Зручно, вчепила собі, забула. Бо тут в мене ось книжка, я зараз читаю, така паперова, тому що ці закінчились і нарешті купила. Такі з квіточками вибрала, щось не було там багато милих. Читаю зараз цю книжку, до речі. Ну, таке. Таке щось. Щось дуже дивне, але дочитати треба. Не знаю, якось мені сумно, коли книжка мені не заходить. Я витратила на неї час, гроші і хочеться дочитати. Зазвичай, якщо мені не подобається книжка, то я не читаю. Але, знаєте, завжди є якась градація. Дуже-дуже-дуже не подобається. Прям, ну, нестерпно. І, ну, так. Щось читається, розділ, два, за вечір. Нормально. Читайте книжки. Фокусуйся. Давай, маленька. О, оцю хочу. О, я отак чіпляю завжди на бік. Оп, супер. Облиє мене дощ сьогодні. П'ю свою улюблену бовтинку, це еспресо-тонік. Це Дана, але я не буду її показувати, вона не хоче. Бачите, я поважаю людей. Я купила два супер стиглі манго, вони були на акції, я дуже сподіваюся, що вони не гнилі, тому що на дотик вони ніби ідеальні. Я дуже сподіваюся, що це так. Миємо. Я вже казала, що вони були на знижці. Дуже хороша знижка. Хто я така, щоб пройти повз знижок? Розрізаю. Челендж – з'їсти соковите манго і не поставити плями на свою сукню. Виглядає дуже смачно і дуже гарно. Немає плями. Жодної. Угу. Просто обожнюю. Аж по руках тече. Оце ідеальне манго, коли воно тече по руках. Жодної плями нема. Ви зрозуміли? Професіонал. Коштувала одна така штучка 60 гривень. Це, ну, нормальна ціна для такого екзотичного фрукту. І це сорт називався манго кейт. Раптом кому треба. В Сільпо беріть. Топ. Сільпо. Співпраця. Пошта внизу.
Коротше, починається волейбол, і напевно піду його дивитись. Реально, ми майже щовечора дивимося волейбол, як тільки є якась трансляція, дуже мені подобається. Я вже буквально поіменно знаю всіх наших гравців, щоб ви розуміли. Знаю, що точно капітан прізвище має Плотницький, знаю Тупчі прізвище, знаю Черьоменко, такий біленький, знаю. Коротше, знаю багатьох, зараз про щось не можу згадати. Серйозно, дуже цікаво. Я взагалі, чесно кажучи, не уявляла, що ми такі чемпіони в волейболі. Серйозно, по-моєму, один матч, здається, за весь час я бачила, що ми програли. Супер просто грають наші, супер виграють. Я не знаю, не розумію, чому про це так мало пишуть, тому що футбол тільки десь з кимось все одразу. Всі знають наших гравців. Ну, я, в принципі, теж в тому числі. Це тільки нещодавно я відкрила для себе волейбол. Це супер цікаво, тому що в футболі як? В футболі довго. Поки всі бігають, поки там м'яч хоча б до воріт дійде, знаєте, довго, нудно. А в волейболі все швиденько. Бум-бум, подача, атака, прийом, впало, гол. І ти сидиш в шоці, заряджена, дуже переймаєшся. Супер цікаво, дуже вам рекомендую. Просто вбийте в Ютубі в пошуку волейбол, трансляція, щось таке вам підтягне. На мене дуже ефектно віє вентилятор. Я вже 10 раз про це говорю, що мені дуже-придуже спекотно. Коротше, що маємо, то маємо. На цьому дякую вам, дякую, що дивились, дякую, що провели зі мною цю неділю, дякую, що натискаєте, дякую, що підтримуєте, дякую, що ставите пальці вгору, палець вгору цьому відео, будь ласка, бо я старалась. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, не забувайте, завдяки кому ми можемо з вами тут зустрічатись. Під кожним моїм відео є посилання на якийсь збір, який я прошу підтримати. До речі, минулий збір, який я лишала під, здається, двома своїми відео, закрили. Я дуже дякую всім, хто долучився. Я не знаю, чи це завдяки мені, просто я знаю, що його закрили, і це супер круто, і супер вам дякую всім, хто долучився. Тому тримаємось, підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного. Будьте щасливі, пишіть всі свої питання, побажання по контенту теж під цим відео, я все врахую. І всім 36,6. Па-па!